На пленарному засіданні сесії депутати Хмельницької обласної ради розглянули 60 питань. Серед них – обласний бюджет на 2019 рік. Бюджет області на 2019 рік становитиме 7,5 мільярдів гривень, що на 15% менше цьогорічного. За проект бюджету наступного року проголосували 58 депутатів обласної ради і 69 зареєстрованих. Депутати ухвалили захищені статті видатків на майбутній рік, заробітні плати та фонди бюджетних і комунальних установ, розповідає член депутатської фракції політичної партії «За конкретні справи» Віталій Олуйко. З бюджетом я ознайомився місяць тому, коли був прийнятий державний бюджет. Бюджет як бюджет, назвати його бюджетом розвитку, звичайно, не можна, тому що в цьому бюджеті, в принципі, закладений фонд оплати праці і утримання всіх бюджетних і комунальних установ – освіти, охорони здоров'я, культури, соціального захисту. Бюджет області, він кращий, ніж минулого року. В ньому передбачається підвищення і заробітних плат, і підвищення коштів на енергоносії. Ось тому вважаю, що цей бюджет – непоганий. Голова депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Анатолій Панчук каже, бюджет області на 2019 не збільшується. Враховуючи рівень інфляції, до прикладу, от кожен рік мінімум 10%, то сума, реальна сума, вона зменшується. В цьому бюджеті майже не збільшуються доходи від акцизного збору. Тобто фіскальні органи, вони мали працювати відповідно з платниками акцизного збору щодо збільшення цього податку. Зараз будується дитяча обласна лікарня і так само йде реконструкція кардіоцентру. І от на нашу думку і на думку депутатів, ми саме одним з важливіших – це будівництво дитячої обласної лікарні. Член депутатської фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Валерій Лісков говорить, що протягом року займався проектом бюджету. Говорить, для збільшення бюджету потрібно збільшити джерела надходження. Це і легалізація робочих місць, це підвищення заробітних плат, це пріоритетні напрямки розвитку малого та середнього бізнесу. Тобто це ще недопрацьовано як в державі, так і на місцевому рівні. Бюджет у порівнянні з 2018 роком змінився в основному через державні субвенції, каже голова бюджетної комісії, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» Іван Гладуняк. Хотів би сказати, що в цьому бюджеті пріоритетом є, безумовно, охорона здоров'я, де в бюджеті закладено 1,1 мільярда гривень, більше 700 мільйонів на освіту, соціальний захист, культуру і так далі. Тобто я хотів би сказати, що на даний момент ми будемо багато вносити коректування в цей. Велика частина, фактично більше 80% складається субвенцій, які надає держава. Вона міняє напрямки цифр, у нас не зменшується, у нас збільшується рівень заробітної плати, у нас збільшується комунальні платежі і так далі. Але міняється самі трансфери, тому що йде децентралізація. І ті кошти, які в минулому розподіляв обласний бюджет, вони вже напряму з державного бюджету направляються об'єднані територіальні громади. За словами доктора економічних наук Марії Дихи, державні субвенції можна збільшити. Однозначно звертатися до органів державного рівня, щоб ці субвенції на область були як можна більшими. Хоча, звичайно, на державному рівні Міністерство фінансів зараз декларує такі принципи рівнозначного відношення до усіх областей України, але в цьому контексті також від органів обласної влади залежить дуже багато від їх професіоналізму, від вміння доказати і довести, що саме на цей проект на території саме нашої області необхідно виділити саме таку суму коштів. Дохід обласного бюджету можна підвищити завдяки залученню приватних інвесторів, пояснює Марія Диха. І в тому ж контексті хочу сказати, що безпосередньо підприємства, приватні підприємці, вони також мають бути податково свідомими. Є такий термін «податкова свідомість», тому що кожен бізнес, він бажає оптимізувати видатки, не сплачувати податки, а це в кінці кінців, це і є, власне кажучи, наповнення бюджетів усіх рівнів. Понад 200 мільйонів гривень бюджету зарезервовані для капітальних видатків. Їх розглядатимуть на наступній сесії обласної ради у лютому 2019 року, повідомив голова бюджетної комісії Хмельницької обласної ради Іван Гладуняк. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний, новини Поділля Центр.